Столична міліція затримала трьох учасників акції протесту біля посольства Російської Федерації. Їхні дії кваліфікують як хуліганство. Крім цього, у Києві заговорили про можливу відставку очільника зовнішньополітичного відомства. Він був серед протестувальників і на камеру назвав Путіна словом «нахай» з відомої пісні футбольних «Ультрас». Сьогодні будівлю посилено охороняють, а російська сторона підраховує збитки, оскільки дісталося і будівлі амбасади, і машинам дипломатів. Їх протестувальники перевернули догори колесами. Щоправда, і українцям є що пред'явити. Сьогодні у Москві наше дипломатичне представництво було закидане димовими шашками. Пікет під посольством Російської Федерації розпочався мирно, але згодом розлючені кияни взяли до рук яйця із фарбою та каміння. Заспокоїти протестувальників намагався Микола Рудьковський, але депутата вигнали, обливши зеленкою. А оточільник МЗС, щоб вгамувати натовп, мало не заспівав. Вийшло не зовсім дипломатично. Я кажу проти цього, щоб ми протестували. Я за те, щоб протестували. Я готовий з вами тут стати і казати: Росія, забирайтеся з України. Путін було. Сьогодні до посольства Російської Федерації не підступитися. Металевий паркан, кордони міліції, патрулі ДАІ із десяток людей у цивільному. Розмальовано зеленкою та яйцями амбасаду. Роздивляються і фотографують перехожі. Я не знаю, хто його буде, звичайно, відмивати, але відмиють. Вони і не такої грязі відмивалися. Це для них не грязь. Хай відміються від того, що вони зробили з Україною. У будівлі майже не лишилося цілих вікон. Робітники прибирають скло і заставляють рами фанерою. За парканом – частини пошкоджених автомобілів. Усе інше, у тому числі похоронні вінки, які напередодні принесли кияни, працівники поки не чіпають. Працює комісія, яка усе фотографує і рахує збитки. Будь-що коментувати люди із папками відмовилися. На коментарі – щедрі кияни. Це перші наслідки. Я знаю, що з цього починаються великі неприємності, але думаю, може вони зрозуміють і зупиняться. Зупиняться, от і перестануть нас просто давити. Частина людей схвалює ідею, але дорікає активістам за виконання. Мовляв, акція протесту під стінами російської амбасади мала бути мирною. Політики повинні зустрічатися, рішати і розрулювати цю ситуацію. Але не допускати от такого, коли люди вихлюстують свої емоції. Юристи кажуть, напад на посольство – це напад на країну, яку воно представляє. Це пошкодження самої будівлі, пошкодження майна, яке є посольством. Відповідно до всіх міжнародно-правових актів, сама будівля посольства, дипломати, які в ній знаходяться, консульські і дипломатичні представники, є недоторканими, а також ті автомобілі. Трьох учасників акції протесту правоохоронці затримали. Їм інкримінують хуліганство. У МВС впевнені, якби не вони, розлючений натовп розніс би будівлю посольства на друзки. Зараз міліція намагається встановити організаторів заходу. Ми вважаємо, що результат цих подій – це також, можливо, хороша провокація зі сторони спецслужб Російської Федерації, які заінтересовані в дальнішій ескалації конфлікту, які активно працюють в соціальних сетях і активно призивають столкновенню внутрі українського общества. Під час акції біля посольства Російської Федерації протестувальники зняли із флаштока триколор. Сьогодні працівники амбасади прикріпили новий прапор, але вивішувати його не поспішають. У самій Росії із відповіддю на останні події не забарилися. Посольство України в Москві сьогодні закидали димовими шашками. Чотирьох нападників затримала поліція.